Василю, вчора був на купальних всіх собитіях. А, ну, купальні, можеш їх і так назвати. Я вчора то велике совершив, ото дійствие. Що було? Не на морі, а де у нас, на Ставковальному. Це... На латориці? А, то маленько брязнули ми з хлопцями. Ну як маленько, фестис ми брязнули. Ну. Ну, я вже то не відділ, як обрязнули. Ну, то я вирішив, знаєш, що повозити на водних лижах. Господичку, ти що не то запустилися всі лижі водні? Ну, я ся возив. І що повиш? Ну, знаєш, коло берега, та ще нормально. А пак уже далі та палиці до дани достав, та чашку. А ну, це багатуй, та зважуся, а ну, чекай. О! Василю, ти ся важиш, а черево щось так утягнув. А цифри як буду видіти? Але й туй мало ще шутру, але ай-ай. Та не лабами не мутима. Да які ми не мутима? Я позавчора мав дурний свечо. То... Василю, ти ся до бабра ще зі мною. До мене вже ся один бабра вчора. Коли? Що було? Не, вчора вечір підходжу до нього переулкою, така гроші кидавай. Кись мені, чиш якийсь то? Ні, я знав кота, я не відню, кот там ну, був. Ну, та а що тому що? Я кажу, чуєш, гроші кю не є. Ти як і знайду? Я кажу, утягав із жеба пістолет, кажу, я вшитки потратив на пістолет, так що не є. Костю, який у тебе керхер? Затушили то цигаретлик, бо не запалилася трава. Що? Слухай, Костю, вопрос я от інтересує вже другий день. Слухай, у чому ся ізміряє сила електричества? Я у чому? У кілометрах. У кілометрах? Як у кілометрах? Так, тягнуть та тягнуть, друзі, кілометри. Уявляш це Василю? Гута, ти мене знаєш. Що? Де? Де, Гута? Хо? Діли ми в автобусі, да ти попуску. Що? Тобі? Давай. Що? Ти взяв, що тобі хотіли автобусі, да ти попуску? Ну, та бо не хотіли б, то не давали б. Костю, вчора все опять жену вазив. Я знав, то сіла, я знав все. Вже мене такий мірик, я не знав. Знаєш, що ми заявила? Заявила тя, ге? Що ми заявила? Ну? Ке, так від мене підеш, ти таку я більше не знайдеш. Що сі у твіті в нас, ге? Яко, я таку, я тобі більше нігде до Франції літати не буду.